Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про напій, який буддійські монахи пили, щоб не засинати під час медитацій. Самураї вживали перед битвами, а могутній правитель об'єднаної Японії наказав людині, яка його готувала, вчинити ритуальне самогубство. Сьогодні той самий напій продають у кав'ярнях по всьому світу під назвою матча-лате, прикрашають ним чизкейки і знімають ефектні рілси для соціальних мереж. Ця яскраво-зелена порошкоподібна речовина за 8 століть пройшла шлях від монастирських стін до інстаграм-стрічок, не змінивши водночас майже жодного кроку виробництва. Тож сьогодні ми розповімо про матчу. Та спершу варто зупинитися на одному важливому моменті. В українській мові це слово не має усталеного правопису. Японське слово «маття» в оригіналі звучить як «маття», і саме так його варто було передавати. Варіант «матча» потрапив до нас через англійську вимову, тож обидва позначення сьогодні вживають паралельно. У цьому відео ми казатимемо «матча», та пам'ятайте, що за японськими мовними нормами правильніша вимова – це «маття». Вітаємо! Ви на каналі Історія на тарілці, де ми говоримо про їжу, історію, культуру та їх взаємозв'язок. Попереджаємо! Нас не можна дивитися на порожній шлунок. А тепер до чергової історії. Щоби зрозуміти, звідки взялася матча, треба повернутися до Китаю епохи династії Тан, яка правила від 7 до початку 10-го сторіччя. Тоді торговці вигадали спресовувати чайне листя у брикети. У такій формі товар краще зберігався і легше транспортувався. Перед вживанням від брикету відламували шматочок, розтирали його на порошок і заливали гарячою водою, часом із сіллю. Це ще не була матча в сучасному розумінні, та саме так народилася ідея розтертого чаю. Наступна династія Сун, яка правила від 10 до 13 сторіччя, зробила важливий крок вперед. Чайне листя почали перемелювати кам'яними жорнами до стану дрібного пилу, а потім збивати з гарячою водою бамбуковим вінчиком до утворення піннистого напою з насиченим смаком. Саме цей метод і став прямим предком сучасної матчі. Буддійські монахи школи Чань, яку японці згодом назвуть Дзен, одними з перших оцінили його практичну цінність. Напій допомагав зберігати ясність думок під час довгих медитацій і навчання, не даючи змоги заснути. Практика переходила від монаха до монаха разом із вивченням основ буддизму. У Китаї цей спосіб заварювання з часом вийшов із моди, коли на зміну династії Сун прийшли мін і потім цин, які віддавали перевагу розсипному чаю, настояному у воді. Порошковий чай у Китаї майже зник і залишився лише в Японії. Але як він туди потрапив? 1191 року дзен-буддійський монах Ейсай повернувся до Японії після навчання у Китаї. Разом із сувоями з буддійськими текстами він привіз насіння чайного куща і знання про сунський спосіб приготування порошкового чаю. Перше насіння Ейсай посіяв на острові Кюшю, а частину передав ченцю Мьосьоніну, який заклав чайні плантації у Тогане поблизу Кіото. Саме ці плантації вважали на тоді найліпшими в країні, а їхній продукт отримав назву хонча, тобто справжній чай, на противагу решті всього, що вирощували деінде. Ейсай також написав першу японську книгу про чай під назвою Кісайо Джокі, тобто записки про вживання чаю для підтримки здоров'я. У книзі він детально описав здатність напою покращувати концентрацію і водночас заспокоювати розум. Ця комбінація зацікавила самураїв. Для воїнів було важливо зберігати увагу, витривалість і самовладання, тому матча стала їхнім напоєм перед битвами і під час тривалого вартування. Одне з найцікавіших відкриттів у виробництві матчі здійснили, як це часто буває, випадково. Спочатку чайні кущі росли під прямим сонячним промінням, і листя мало виражену терпкість і гіркуватість. Працівники плантації помітили, що рослини, які росли в тіні дерев, давали солодше і насиченіше листя. Тоді почали штучно затінювати грядки за 3-4 тижні до збирання врожаю, накриваючи їх очеретяними чи солом'яними матами, а згодом спеціальними тканинами. Позбавлені прямого світла рослини інтенсивніше виробляли хлорофіл у нових пагонах, а вміст амінокислоти теаніну у листі зростав. Саме ця амінокислота відповідає за той характерний стан зосередженого спокою, який відрізняє матчу від звичайного чаю з кофеїном. Потім листя збирають вручну, відокремлюють від стебел і прожилок, пропарюють, сушать і перемелюють кам'яними жорнами до стану найдрібнішого порошку. 1 грам матчі потребує чимало часу роботи жорен, саме тому якісна матча завжди коштуватиме дорого. Це не маркетинговий трюк, а пряме відображення трудомісткості процесу. Та
Та матча в Японії стала чимось значно більшим, аніж просто напій. У 15 і 16 сторіччях виникла і розквітла традиція чайної церемонії чано-ю, яку розвивали кілька визначних майстрів. Першим серед них був Мурата Джуко, потім Такено Джо. Та найбільший вплив на всю традицію справив Сенно Рікю, який жив від 1522 до 1591 року. Рікю народився в Осаці в родині торговця. Ще підлітком він захопився чайною церемонією і з часом став не просто її майстром, а людиною, яка змінила саму її суть. До нього чайні зустрічі нерідко були просто демонстрацією багатства. Великі розкішні кімнати, дорогий посуд, змагання у статусі. Рікю пішов іншим шляхом. Він зменшив чайну кімнату до розміру 2 татамі, ввів у використання прості японські вироби з кераміки і перетворив кожну зустріч на практику повноти присутності. Жодного меча не мали заносити до чайного простору. Будь-який гість, незалежно від рангу, мав увійти крізь маленький низький отвір, схилившись. Ця архітектурна деталь була концептуальним висловом: перед чаєм усі рівні. Рікю сформулював 4 принципи чайної церемонії, які залишилися незмінними й нині: гармонія, повага, чистота і спокій. Від чайної церемонії елітарних кіл матча поступово поширилася в суспільстві. В епоху Едо, яка тривала від 1603 до 1868 року, чайна індустрія Японії стала організованою і комерційною. Чай із уджі перетворився на статусний подарунок. Відкриття Японії для зовнішнього світу у другій половині 19 століття перетворило матчу на один із знакових японських продуктів, які потрапили на світові ринки. Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані. Та справжнє міжнародне визнання почалося значно пізніше, у першому і другому десятиліттях 21-го сторіччя, коли соціальні мережі зробили для матчі те, чого не змогли досягти жодні маркетингові кампанії. Показали її. Яскравий насичений колір виявився ідеальним для екрана. Матча латте, матча торти, матча морозиво – все, що мало відтінок смарагду, миттю приваблювало погляд і набирало поширення. За даними ринкових аналітиків, 24-го року Японія експортувала понад 5 тисяч тонн матчі, що на майже 20% більше, ніж 23-го року. Загальний обсяг світового ринку матчі оцінюють уже на понад 4 мільярди доларів, і він продовжує зростати. Утім, аномально спекотні сезони 24-го і 25-го років пошкодили плантації у Кіото, Шізуоці і Айчі. У самому Уджі ручний збір тенча, тобто чайного листя, з якого роблять матчу, скоротився упродовж 25-го року майже на 40% порівняно з попереднім роком. Тому ціни на церемоніальну матчу ростуть, а автентичного японського продукту стає дедалі менше. Є ще одна річ, яку варто розуміти кожному, хто бере до рук блискучий пакетик із яскраво-зеленим порошком. Той заспокійливо зосереджений стан, який так цінували монахи і самураї, пояснюваний хімічно. Матча містить кофеїн, але разом із ним і теанін – амінокислоту, яка поглинає тривожність, котра зазвичай супроводжує дію кофеїну. Комбінація дає те, що нейробіологи описують як стан бадьорого спокою. Саме за цей ефект монахи цінували матчу під час медитацій, і саме за нього сьогодні офісні працівники обирають її замість, скажімо, кави. За 8 сторіч і тисячі кілометрів потреба залишилася тією самою. Матча мала б зостатися регіональним японським продуктом, але вона пережила падіння шьогунату, виїхала з Японії разом із дипломатичними делегаціями, перетинала Тихий океан із туристами, знову повернулася у формі трендів соціальних мереж і тепер продається в кав'ярнях. Можливо, у цьому і полягає найдивовижніший факт про матчу. Вона не намагалася завоювати увагу, а просто залишалася собою досить довго, щоб світ сам прийшов до неї. А на сьогодні це все. Якщо вам було цікаво, то підтримайте нас коментарем. Не забувайте, що нові відео виходять щотижня, і попереду ще чимало смачних і несподіваних історій. Побачимось наступного разу!